до Касерес та Діно Гарсія. Латинський коханець. Чорт! Сильвано, я не хочу чути про це жодного слова. Добре, тільки заспокойся. Клодія, іди одягайся і готуйся до зйомки. І вчи текст. Сильвано, ходімо. Відомий режисер серіалів Рафаель Карбальо провів ніч у тюрмі. Рафаель – гвалтівник. Мамо, з'їж хоч щось. Як я можу їсти після всього, що ми зробили? Ти не уявляєш, куди ми вскочили. Знову ти про це. Ми ж про все домовились. Коли Барбара дізнається, що ми забрали заяву, то почне нам мститись. Ти розумієш це? Мамо, нічого Барбара нам не зробить. Самуель сказав, якщо я заберу заяву, він мене захистить. А якщо Барбара почне мститись, я усе розповім Самуелю і край. Він мені навіть пообіцяв роль у серіалі. Чого мені ще бажати? У мене буде все. Доню, якби ж усе було так просто, так і буде, мамо. Це Барбара. Їй уже сказали, не відчиняй двері. Мамо, заспокойся. Я з нею поговорю. Про що ти думала, коли забирала заяву? Про те, як вийти з цієї безглуздої ситуації. То це я в усьому винна? Дівчинко, ти ж не знаєш, що таке безглузда ситуація. Якби я не забрала заяву, мене б засудили за наклеп. Мені б ніхто не повірив. А ти розумієш, чого ти домоглася, забравши заяву? Ти втратила усі шляхи на екран, забула, хто я. Ви мені що, погрожуєте? Ні, просто кажу, що ти нажила собі ворога. І затям зі мною краще не ворогувати. Барбаро, не серце, я тобі усе поясню. А ти заткнись, тебе ніхто не питає. Мамо, як ти? Як зворушливо. Дві гадини вдають матір та доньку. Я дозволила тобі це вперше і востаннє. Як страшно. Ти на мене сердишся? Попереджаю, цього разу я не сама. І не смій погрожувати мені чи моїй матері. Я засвоїла твої уроки. Добре мати боса на своєму боці. Що це означає? Скоро дізнаєшся. А зараз геть з мого дому. Забирайся. Іди. Заспокойся, мамо. Нічого вона нам не зробить. Сподіваюся, що ти не помиляєшся. Люсі, де інформація про іноземних акторів? У правій шухляді вашого столу. Дякую. Нічого страшного, якщо я подивлюся на неї ще раз. І ця дівчинка думала, що зможе перемогти Рафаеля. Слухаю. Здрастуйте, Самуелю. Це Жаклін. Привіт, Жаклін. Як справи? Не дуже добре. Барбара пообіцяла помститись Деборі за те, що та забрала заяву проти Рафаеля. А до чого тут Барбара? Вона нам погрожувала. Сказали, що Деборі не слід було цього робити без її згоди. Самуелю, вони обидві мене обдурили, сказавши, що Рафаель справді зґвалтував мою дочку. То ви кажете, що усе це придумала Барбара? Так. І змусила Дебору написати заяву.
Вона скористалася недосвідченістю Дебори. Жаклін, це дуже серйозне звинувачення. Не знаю, що й сказати. Але не хвилюйтесь. Я постараюся, щоб Барбара не змогла вам нашкодити. Дякую, Самуелю. Я знала, що на вас можна розраховувати. Так, ми з Деброю домовились. Вона дотримала свого слова, а я дотримую свого. Ви мене дуже заспокоїли. Жаклін, може колись повечеряємо всі разом? Ви запрошуєте мене? Так, вечеря з двома гарними жінками – це велике задоволення. Дякую, ми охоче з вами повечеряємо. Будемо чекати на ваш дзвінок. Хай щастить. Помалу я впаду. Годі скаржитись, пам'ятаєш свій текст? А вже ж, як отче наш. Я не хочу, щоб усі чекали, доки я запам'ятаю свій текст. Іноді техперсоналу доводиться годинами чекати, доки актори вивчать свій текст. Неправда, винні не лише актори. Іноді ми запізно отримуємо тексти. Ні, а якщо таке стається, то ви їх ніколи не вчите. Зі мною такого ніколи не буде, адже я не вийду з дому, доки не знатиму свого тексту. Клодія, збирайся, ми йдемо. Не заважай мені, гаразд? Я серйозно. Ти читала цю статтю? Тут пишуть, що Рафаель ночував у тюрмі через зґвалтування актриси. Хіба можна вірити тому, що пишуть у газетах? Рафаель на таке просто не здатен. Розумієш? Але ж тут є фотографії. Фотографії? Ану, покажи. Омаре, не будь таким наївним. Хіба ти не знаєш, як можна підробити фотографію? Це не підробка. Я не лишу тебе з Рафаелем сам на сам. Я йому не довіряю. Якщо ти такий турботливий кавалер, то сходи у магазин і купи мені води. Іди, но! Давай. Гаразд. А ти прослідкуй за нею. Добре. І не лишай її з ним сам на сам. Омар, йди по воду. Ти мене дуже розізлив. А твій неандерталець просто диво. Як він міг у це повірити? Він не диво. Він просто страшенно наївний. Почитаємо, що тут пишуть. Але чому це сталося саме зі мною? Адже ти спиш з усіма. Рафаелю, у тебе неприємності щоразу, коли ти переспиш з черговою дівчиною. Сільвано, тільки не критикуй мене. Мені зараз потрібна твоя допомога. Ти ж мені друг. Твій єдиний друг. Адже лише у мене вистачило клепки не переспати з тобою. Як я міг у таке ускочити? Я думав, що Дебора хотіла провести зі мною ніч. Який же ти дурний. Але це усе придумала не Дебора, швидше за все. Це ідея Барбари. Це ж очевидно. Згадай, коли Барбара прийшла із нею і вимагала головну роль. Ти просто король дурників. Сільвано, годі мене заспокоювати. Адже у цьому є свій плюс. Після такого, що може бути гірше? Рафаелю, поясни, чому ти віддав мою роль кухарці? Здається, сьогодні тобі теж не щастить. Валерій, мені шкода, що я сам тобі про це не сказав. Так, я віддав роль Сусени Клодії, кухарці. Я сам її вибрав. Вона дуже талановита, але в мене зараз не той настрій. Я щойно вийшов із тюрми і не хочу туди знову за те, що задушив актрису. Тож, бувай. Що це з ним? Гарно ходиш. Зникни, козел. За що вони так із Рафаелем? Аго, кухарочко, що ти тут робиш? Тобі тут не місце, забирайся. Заткнися і не заважай мені читати. Що означає «заткнися»?
Послухай, Ренато, ти ж... Рената, так? Ти, бодай, іноді вмикаєш мозок? Ти що, нічого не зрозуміла? Знаю, це важко. Та коли не вмикати мозок, він обростає салом. Навіть не знаю, на що я це слухаю. Покличте охорону. Знаєш, охорона, тобто Нельсон, не прожене головну актрису, навіть якщо ти попросиш. Дуже смішно. Я кажу не про головну актрису, а про цю дівку. Ренато, ти ж можеш. Давай, ну, вмикай мозок, ну ж бо. Давай. Не розумію, про що ти. Я зараз усе поясню. Клодія грає у серіалі головну роль. Рафаель віддав їй роль Асусени. Думаєш, я така дурна? Ні. Зовсім ні. Що не віриш? То запитаю у Рафаеля, Альди, Сільвани. Про це знають усі, окрім тебе. Завжди. А ні. Скажи, що вона бреше. Пробач. Але це правда. Клодія – наша головна актриса. Це неможливо. Рафаель не міг так зі мною вчинити. Ні, це неможливо. Ні, це неможливо. Цього не може бути. Господи, я думала, вона знепритомніє. Це було занадто для неї. О, ні, о, ні. Як він міг віддати роль їй? Привіт. Потанцюємо? Здається, нам судилося знову зустрітись. Геть із мого шляху, забирайся. Чого ти така зла? А чому ти такий дурний? Скажи, де ти працюєш, і я скажу, щоб тебе звільнили. Тут я не працюю. Я хлопець Клодії, головної актриси. То ти зустрічаєшся із цією... милою дівчиною. Так. І вже давно. Ти її знаєш? От пощастило декому. Ти так думаєш? А вже ж. Я ніколи не жартую. А ти тут усе побачив? Усі приміщення? Ще ні. Тоді ходімо зі мною. Я тобі усе покажу. Гаразд. Я лише віднесу воду і... Ні, ні, не треба. Після нашої екскурсії буде така втома, що вода знадобиться нам. Ну ж бо, ходімо. Я чекаю. Це кабінет Рафаеля. Правда? Тоді ходімо звідси. Мені тут не подобається. Усе залежить від того, як на це подивитись. Ренато, я не бачу тут нічого цікавого. А мені здається, цей стіл навіює дивні думки. На ньому можна займатися цікавими речами. Невже? Цікаво чим? Саме тим, про що ти подумав. Ти так цього хочеш? Відтоді, як тебе побачила. То ходімо в інше місце. Я не хочу, щоб Рафаель нас застав. Нікуди ми не підемо. Але ж будуть неприємності. Або тут, або забудь про мене. Годі, не злися. І під три чорти Рафаеля. Thank you.
Самуелю, Люсі сказали, що ти хочеш зі мною поговорити. Так. Щось сталося? Я завжди кажу правду. І напряму. Ти причетна або ні до обвинувачень у бік Рафаеля? Так. Я порадила Деборі написати заяву. А що я мала робити? Дівчинка була в сльозах. Барбаро, не бреши мені, будь ласка. А навіщо мені брехати? Що мені з цього? Це б нашкодило Рафаелю. А всі знають, як ти його не любиш. Не кажи так. Я б не зробила цього лише заради помсти. Тоді я не знаю, кому вірити. Дебора каже одне, її мати зовсім інше, а ти розповідаєш мені третю версію. Як мені дізнатись, хто з вас бреше? Ти з ними мало знайомий. А мене вже знаєш 10 років. Я лише допомагала Деборі. У неї була істерика. Вона мені детально розповіла, що з нею зробив Рафаель. Як погрозами змусив переспати з ним. А як ти могла повірити Деборі, що Рафаель її зґвалтував? Я думала, що вона каже правду. Я їй повірила. А вона мене обманула. А те, що ти прийшла до неї додому і обвинуватила її в зраді, теж неправда. А ти, я бачу, дівчина досвідчена. Мені подобається, як ти рухаєшся. Тобто... Краще помовч, гаразд? Я забула замкнути двері. Що ви робите в моєму кабінеті? Рената показувала мені студію. Чудовий кабінет. Це Омар, хлопець Клодії. Ми вже знайомі. Я піду до Клодії. Дякую за воду. А тобі за екскурсію. Що ви робили в моєму кабінеті? Займалися сексом. Як тварини. Просто на твоєму столі. Ну ти... Не смій, Рафаелю. Скажи, коли ти переспав із Клодією? Ніколи. Я з нею не спав. Неправда? Вона твоя коханка. От чому ти віддав їй мою роль. Припини. Вона талановита. Їй не потрібні твої методи. І ти думаєш, що я у це повірю? Та ми усі спали з тобою через цю роль. І якби не роль, то тобі дісталася лише б твоя дурна Вівіана. От що, Ренато, я тебе довго терпів, але всьому є своя межа. Іди вниз, отримай розрахунок і забирайся, щоб я тебе більше не бачив. От бачиш, я не помилилась. Ти знайшов нову коханку, тому й виганяєш мене. Як ти можеш думати лише про це? Я ніколи не спав з Клодією. Ніколи. Добре, Рафаелю. Я піду, якщо ти так хочеш, але пам'ятай. Колись усе зміниться. І тоді я поведуся з тобою так само, як і ти повівся зі мною. Я тобі ще помщусь. Сільвано, ти маєш рацію. Усі мої проблеми через жінок. Але хай так. Нема на світі досконалості. Я лише зайшла дізнатися, як справи у Дебори. А вони з матір'ю вигнали мене. Сказали, що у них уже є захисник. Я нічого не зрозуміла і пішла. А як ти дізнався про це?
Люби, я до тебе звертаюсь. Байдуже. Послухай, давай забудемо про це. Будемо вважати, що цієї розмови ніколи не було. Твоя правда. Не знаю, чому я їм повірила. Я ж мала здогадатися, що це за пташки. Та не будемо більше про це. Я не хочу з тобою сваритись. Ми і так забагато сваримось. Твоя правда. Ти мене кохаєш? Дуже, дуже кохаю. Так само, як і 10 років тому? Тоді ти щойно закінчила університет і шукала роботу. Я подумав, що у тебе нема досвіду, і майже тобі відмовив. Але ти була така наполеглива. І зрештою ти мене прийняв? Так. Мені пропонували роботу в інших місцях, та я усім відмовляла. Адже я боялася тебе втратити. Пообіцяй, що ніколи мене не покинеш. Ти ж знаєш, я не можу цього обіцяти. Знаю. Ти так мені сказав, коли ми почали зустрічатися. Та ніколи мене не покидав. У тебе було чимало жінок. Але ти завжди повертався до мене. Я тебе так хочу. І я тебе. Я дуже тебе хочу. Люсі? Тату? Так. Привіт, тату. Люсі не було на місці, тому я постукала і увійшла. Ти сердишся? Ні, Люба. Навіщо ти прийшла? Ти ж знаєш, як я не люблю приносити тобі погані новини. Звісно. Але ти, здається, ще не читав сьогоднішньої газети. Щось про серіал? Якби ж то. Читай сам. Я така засмучена. Та що вона собі дозволяє? А вже ж. Сесилія. От хто авторка статті. Ця жінка-відьма. Живе з нещасть інших. Мені здається, що це усе задумала Барбара. Ні, Люба. Це не вона. Не кажи дурниць. Чого ти так думаєш? Ти, певно, чув, що Барбара і Сесилія коханки. Може, Барбара колись зробила їй послугу, а зараз використала це для помсти. Ти ж знаєш, як вона ненавидить Рафаеля. От і попросила Сесилію написати цю статтю. Ні. До чого тут Барбара? Знаєш що, ти за це не хвилюйся і заспокойся. Я подзвоню в газету, і вони напишуть спростування. До того ж, Дебора забрала заяву проти Рафаеля. От побачиш. Скоро усі про це забудуть. Тато, з тобою все гаразд? Ти такий знервований і дуже дивний. Ні-ні. Я просто трохи втомився і тому знервований. Я забагато працюю. Ось і все. Ти все-таки знервований. Ну, гаразд, я піду, а ти працюй. Так. Але зроби для мене от що. Змусь їх написати спростування. Не хочу, щоб вони нашкодили Рафаелові. Не хвилюйся, Люба, я усе зроблю. Присягаюсь. Я зроблю. Для мене добре? Добре. Бувай, тату. Я тебе люблю. І я тебе люблю. Бувай. О, Боже. Вона пішла? Тут Лаура і Лідія чекають Хуліо. І початку уроку. Ти заходиш дуже тихо, як новенька. Потім розумієш, що вони пліткують про тебе.
Але поки що ти не зважаєш. Отут ти даєш їм відсіч. Добре. А я маю бути дуже злою, чи ні? Ні-ні. Спершу ти просто захищайся. Та коли казатимеш, що будеш танцювати краще за них, ти дуже впевнена. Ти маєш так розсердитись, щоб на силу стримуватись. Так, я розумію. Та як мені це зробити? Поглянь на Валерію. Уяви, що вони з Ренатою сміються з того, як ти граєш. Це тебе ображає? І що ти робитимеш? Я не дозволю їм сміятись, бо стану класною актрисою, а вони нехай удавляться. Правильно. Ти старайся щосили, але ти не впевнена, що у тебе вийде. Зовсім як Асусена. Ясно. Тепер зрозуміло? Так. Я знаю, як це зіграю. Чого ти прогортайся до моєї дівчини? Омаре, ми працюємо, йди. Працюєте? А чому він не працює з ними? Ти що, сама у серіалі? Не роби з мене посміховисько. Іди. Якщо не підеш, я тебе більше ніколи не візьму на зйомки. Іди. Вибач. Мені так соромно, що ти це бачив. Я ніколи більше його не візьму на зйомки, обіцяю. Нічого, заспокойся. Все вже позаду. Усі підготувалися. Починаємо зйомку. Ти вже бачила нового вчителя? А вже ж. Він навіть дав мені кілька уроків. Такий милий. Кажуть, Елія за ним просто упадає. Якби Хуліо знав і вигнав її, терпіти її не можу. Ти бачила? Вона ходить, як шльондра. Ніби вона краща за всіх. Поглянь, хто прийшов. Нова улюблениця Хуліо. Думаю, якщо вона вдаватиме скромницю, Хуліо на це купиться. Вона й на заняття ходить заради нього. Аго, ти що? Вдаєш оглухлу? Ми говоримо про тебе. Та ні. Я просто не слухаю тих, хто мені заздрить. Заздрить? А чого б це ми тобі заздрили? Не знаю, це ви мені скажіть. Ми тобі не заздримо. Але ти, як ти упадаєш за Хуліо, смішно. Якщо Хуліо і приділяє мені більше уваги, то це тому, що я стараюсь. А ви увесь день крутитесь біля дзеркала і не можете вирішити, хто з вас краще. Дівчинко, кого ти хочеш обдурити? Ти ж прийшла сюди лише заради Хуліо. Неправда? Я прийшла, бо я люблю танцювати. Дуже люблю. Може, у мене й немає такої підготовки, як у вас? Та я швидко вчусь. Хочете? Можемо закластись. За місяць. Я танцюватиму краще за вас обох. І на що закладаємось? Не знаю. Вибирайте самі. Що ви боїтесь втратити? Яка ж ти? Стоп! Як я втомилась. Мені терміново потрібен помічник. А мені потрібен такий помічник, як він. Але ж він геть не знається на макіяжі. Неважливо. Був би у мене такий чоловік, я б його прикувала до свого ліжка. Ні. Габріелеві б це навряд чи сподобалося. Він такий сильний, що легко вирветься на волю. А це правда, що кажуть про Габріеля? Що саме? Що? Що в нього дуже могутнє знаряддя. Чиста правда, можу підтвердити. Вона каже, що спала з ним, та я їй не вірю. Хочеш вір, хочеш не вір. Але ж ти теж бачила, коли ми застали їх з Ренатою. Я? Ніколи. Я ж заплющила очі. Та його знаряддя бачили усі, крім мене. Та й не таке ще буде. І ця теж ненормальна. Це ваше перше побачення. Рафаелю, давай дещо з'ясуємо. Клодіє, я розумію, що ти не професійна актриса. Та це не означає, що ти маєш бити мене щоразу, коли нам треба цілуватись.
А якби ти був професіоналом, мені б не довелося цього робити, щоб поставити тебе на місце. Не знаю, як у тебе з іншими актрисами, та я не дозволю тобі користуватися зйомками, щоб мене поцілувати. Я прийшла сюди працювати, а не цілуватися з тобою. Ясно? Рафаелю, хоч ти її поясни. Ні, ти нічого так і не зрозумів. Ти спробував поцілувати Клодію, і вона поставила тебе на місце. Ти ж знаєш різницю між справжнім і ігровим поцілунком? Чи тебе треба знову вчити? Ні, не треба. Ось і добре. Як на мене, треба. Рафаелю, покажи мені, щоб потім не було проблем. Гаразд. Закрий рот. Стисни губи. Тоні, покажи їй. Покажи. А це що таке? Омаре, це не те, про що ти подумав. Мерзотник! Нельсоне, вставай, мерзотнику. Не смій цілувати мою дівчину. Поглянь, що вони зі мною роблять, і ти їм це дозволяєш? Так тобі треба, забирайся. Заберіть його звідси. Так, заберіть. Клодія, ти в порядку? Так, усе гаразд. Габріелю. Привіт. Я Лоліта. Чим можу допомогти? Я лише хотіла побачити твоє знаряддя. Кажуть, воно дуже могутнє. Можна помацати? Дозволь, будь ласка. Звісно. Неймовірно. Габріелю, ти терміново потрібен. Трансформатор вийшов з ладу. Треба відремонтувати. Іди, тебе вже чекають. Іду. Приємно було познайомитись. Як знадоблюся, ти скажи. Ти мені знадобишся дуже скоро. А ні, він просто тварина. Дикун. Він ревнивий чоловік, чию дівчину поцілували. Усі вони такі. Знаю, та не можна, щоб він щоразу бив Тоні, коли нам доведеться цілуватись. І насамперед Тоні, якому я сама дала ляпаса. Він мене, певно, ненавидить за це. Годі ти не перша. Усім доводиться через це пройти. Ти хочеш сказати, що я маю з цим змиритись? Звісно, ні. Ти маєш його приручити, щоб він зрозумів. Якщо він буде поводитись як дикун, ти його покинеш. Зрозумій це. Іншого шляху немає. Так я й зроблю. Але як мені дивитися в очі Тоні і Рафаелеві? Через це зйомку перенесли на завтра. Шкода техніків. У нас було все готове. А ні, не край мені серце, будь ласка. Пробач, подружко. Я не подумала, що сказала. Добре. Сподіваюся, набрику не буде? Ні, не буде. Не треба було його виганяти. Я б сам йому врізав. Тоні, ти отямився за чверть години після того, як його вигнали. Через цю Клодію суцільні проблеми. Що вона, що її хлопець. Одного поля ягоди. Клодія тут ні до чого, вона невинна. Перестань, ти що, сліпий? Вона ж сама його сюди привела. Як боляче. Бачиш, Тоні мало не втратив око. І все через тебе. Гаразд, це я винен. Не можна було пускати Омара на знімальний майданчик. Пробач, Тоні. А Клодія? За поцілунок мене побили. А що ж буде після еротичної сцени? Я сам з нею все владнаю. Але й ти не користуйся щоразу нагодою. Я? Коли це чимось користувався? Дзвонити їй чи ні? Що ж робити?
Я можу подякувати їй за те, що вона забрала заяву. Ні, безглузда відмовка. Алло. Жаклін? Вітаю, це Самуель. Самуель, як приємно. У нас усе добре. Які у вас з Деборою плани на вечір? Я хотів запросити вас на вечерю. Подякувати Деборі за те, що вона забрала заяву. Взагалі-то плани у мене були, та я можу все скасувати. Ні-ні, не треба. Я можу запросити лише Дебору. Щоб я відмовилася від вечері з вами? Ну ні. Коли ви по нас заїдете? Чудово. Ми будемо чекати. Бувайте. Неймовірно. Я подобаюсь Самуелеві. Треба встигнути вдягтись спокусливо. Увійдіть. Добрий вечір, сеньоро. Сеньорито. Перепрошую, сеньорито. Я Фабіан Фарбулу. Що ж ви, Фабіане Фарбулу, робите так пізно в моєму кабінеті? Я хочу стати актором. Усі цього хочуть. Лишіть своє резюме, я подивлюся, що можна зробити. Ось моє резюме. Якщо хочете, я можу показати вам досвід роботи. Я ще не стара, щоб казати мені «ви». Ні, ти не стара. Ти молода і дуже гарна. То як? Хочеш побачити, що я можу? Фабіане, я жінка вимоглива, тому тобі краще не марнувати мій час.